На відомчій парковці згорів автомобіль виконувача обов'язків керівника одеської митної служби Ігоря Резніка. Про це повідомив очільник державної митниці Максим Нефіодов на своїй сторінці у Фейсбуці. За його інформацією, автомобіль шкода Октавія близько четвертої години ранку спалили невідомі. На запису з камер відеоспостереження видно, що хтось перебрався через паркан, кинув пляшку із запальною сумішю і утік.